Доброго дня, шановні уподобальники токарної справи. Сьогодні на одному прикладі я покажу, як вийти із ситуації в тому разі, якщо заготовка велика діаметром і бракує розміру патрона, щоб її затиснути. Навіть зворотні кулачки не можуть затиснути таку деталь. І от на прикладі ось цієї шайби я покажу, як я вийшов із ситуації. Ось ми маємо звичайний кулачок. Ще кажуть, прямі кулачки. Вони годяться для затиску звичайних пруткових матеріалів, заготовок і ось так, якщо це пруток. Якщо пруток має діаметр, ну, скажімо, до 100 мм, і його можна затиснути ось у такому прямому кулачку. Тобто патрон може працювати на такому діаметрі. І що робити, якщо діаметр більший? Тоді приміняється ось такий зворотній кулачок. Звичайно ж, їх три. Тут ми маємо ось такі місця захвату. Ось тут можна затиснути і можна тут затиснути. Тобто можна заготовку затиснути набагато більшу, ніж в прямих кулачках. А що робити, якщо і зворотніх кулачків бракує для затиску? То я вийшов із цієї ситуації ось таким чином. Беру зворотнього кулачка і його нарощую. Ось таким чином. Тобто я її збільшую, додаю ще одну ступеньку. Найліпше це зробити із різця. Ось держка на різці. Вона якісна за матеріалом. Виготовляють його, як правило, сталі 40Х або сталь 45. І ось сюди, якщо його там наварить, то це вже буде додатковий розмір для того, щоб кріпити ще більшу заготовку. Ось я маю вже такого кулачка з навареною сходинкою, і ось можна затискати, як в звичайних зворотніх, а ось місце, де я його приварював. І ще одна ступенечка така на самому крайку. Це для того, щоб уже можна було його використати максимально, найбільшу заготовку, щоб можна туди затиснути. Ось ми бачимо, що кулачки установлені і заготовка затиснута не на самому краю, а ось на передостанній сходинці. Ну, тепер можна точити ось цю заготовку. Вона виявилася крива, і от приходиться тепер вирівнювати плоскість. Ось ви бачите частину операції проточки торца, торцування. Це доволі низькі оберти, тому що на великих діаметрах велика швидкість різання. І це дуже негарно діє на різець. Доводиться робити кілька проходів, щоб добитися гарної якості площини. Бо це потрібно для деталі. Ось, дивіться, невелика стружка і щоб була доволі гарна чистота. Дякуючи ось таким кулачкам, я зробив торцування, зробив наружну проточку, а зараз я роблю канавку. Канава – це для випікання гумового кільця. Ось така прес-форма.